Перший в Україні з подібними технічними характеристиками. Чернігівводоканал в рамках співпраці з німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ отримав комбінований спецавтомобіль на базі вантажівки DAF, що може виконувати одразу кілька функцій і бути мулососом, асенізатором та каналопромивачем. Наприкінці червня він пройшов усі необхідні процедури з реєстрації і вже працює за призначенням як на плановій профілактиці, так і на усуненні аварій. Очищує та промиває каналізаційні мережі від накопичених мулових відкладень. Автомобіль повністю новий, 2024 року, виготовлений в Німеччині. Орієнтовна вартість автомобіля в Україні 400 тисяч євро. Автомобіль на підприємстві повноцінно замінить два наявні автомобілі, оскільки може одночасно і відкачувати, і промивати каналізаційні мережі. От. І буде дуже корисне нашому підприємству і всьому місту. Це унікальна машина, яка перша в Україні з такими технічними характеристиками. І, я думаю, найкраща в Україні. Зараз ми працюємо на вулиці Ушинського, промиваємо самопливний колектор діаметром 1000 мм, який відводить стічні води з більшої частини нашого міста Чернігів. Це Масани, ЗАЗ, Падусівка, вулиця Толстого, Центр, проспект Миру. Цей колектор на 50% він замулений. Тобто пропускна здатність його в половину менша, ніж потрібно. Займаємося, промиваємо його і будемо далі працювати в місті ним, так як він нам дуже був необхідний і роботи на нього буде завжди достатньо. Повна промивка 50 метрів каналізаційного колектора такою технікою зайняла близько 20 хвилин. Аби завершити весь, знадобиться орієнтовно тиждень. За словами фахівців Чернігівводоканалу, серед плюсів цього спецавтомобіля – автоматизація багатьох процесів і потужний насос, що дозволяє відкачувати стоки з глибини 18 метрів. А за рахунок технічної можливості на місці відділити мул від води і менше їздити на очисні споруди та власне роботу однієї машини замість двох, яким по 15 років, також економія паливомастильних матеріалів та людського ресурсу. Добра техніка німецька. Вона допомагає так само, як фізичною силою її гідравлічна допомога тягати ті самі рукава, відкачувати. Вона себе розвантажує, вона себе вимиває. І таким чином людського фактору на цій машині присутствие мінімальне. Набагато легше працювати, ніж на старій техніці. Стара техніка вже застаріла, вона відходить. Перед передачею спецтехніки партнерами водії, які є безпосередньо її оператором, а також начальник цеху, пройшли навчання щодо особливостей роботи на цьому автомобілі у Німеччині, аби використовувати функції і закладений у ньому потенціал наповну. В Україні, як зазначають співробітники підприємства, схожих машин лише декілька, і ті поступаються моделі, що відтепер є у Чернігова.